Днем викладачі Смілянського технологічного фахового коледжу та студенти спеціальності, на якій навчався Нікіта Живнов, з великою вдячністю та шаною зустрічали маму полеглого героя. Як розповіли у соцмережах закладу, пані Ірина подарувала сьогоднішнім студентам коледжу 2 3D-принтера, які значно зміцнять матеріально-технічну базу спеціальності автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. Музею ж коледжу на згадку про сина пані Ірина подарувала військову форму та годинник Нікіти, який завмер у фатальну хвилину. Викладачі коледжу провели для Ірини Володимирівни екскурсію новими STEM-лабораторіями, оновленим кабінетом, де колись навчався Нікіта. У 2020-му Нікіта успішно закінчив цей заклад та отримав освітній ступінь «Молодший спеціаліст» зі спеціальністю монтаж, обслуговування засобів і систем автоматизації технологічного виробництва. Займався спортом та любив футбол. Молодший сержант, заступник командира бойової машини, навідник-оператор механізованого відділення механізованого взводу, військової частини ЗСУ Нікіта Живнов, вірний військовій присязі. Загинув 4 серпня 2022 року поблизу Степової долини на Миколаївщині, до останнього захищаючи свою батьківщину. Студенти на знак великої поваги подарували мамі героя символічні жовто-блакитні квіти, дякуючи за подарунки і, звісно ж, за сина героя.